На Київщині дівчина підірвалась на гранаті. Сталося все в селі Крюківщина. Ввечері близько 19-ї години неподалік житлового комплексу «Європейське місто» місцеві почули вибух. Потім люди побачили, як до них повзе закривавлена дівчина та просить про допомогу. Люди одразу ж викликали поліцію та медиків. Медики встановили, що уламки гранати пошкодили спину дівчини. Її госпіталізували. За інформацією правоохоронців, потерпіла намагалась закопати гранату у полі. Як з'ясувалося, посеред поля на відстані 10 метрів від житлових будинків здетонувала граната. Відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліції ще доведеться встановити, звідки у дівчини з'явилась така небезпечна знахідка та чому вона здетонувала.